Слава Богу, Україна! В материнській вишиванці дивогой руїна. Слава Богу, рано вранці, ненька Україна. Вітер коса розплітає, в небі чорна хмара. Стала й в Господа питає, за що така кара? Сині вбито в чистім полі, могили як рани. Знов хотять моїй волі одягти кайдани. Бач, калина зажурилась, бо вдовою встала. Чи я тобі не молилась, чи я не благала? Перед ляхом боронила православну віру, святий хрестик не зронила в холоднім Сибіру. Де ще ми збито в полі жито, нема кому жати. Скільки ще сльоз лити і синів ховати? Ангел Божий мовить з неба, скоро день настане. Хто меча підняв на тебе, на коліна стане. Свята правда, воля і доля в твоїм домі буде, тільки кату не пробачить. Ні Бог, ані люди.